Кожного року з 1 по 7 серпня у нас проводиться тиждень підтримки грудного вигодовування. Тому сьогодні ми з вами поговоримо трошки про грудне вигодовування в нашому перинатальному центрі. Чому так важливо годувати дитину грудьми? Грудне молоко є найкраща їжа для наших дітей. Значить, грудне молоко – це є подарунок самої природи для мами і для новонародженої дитинки. Грудне молоко, воно містить дуже багато різних речовин, які позитивно впливають на організм як матері, так і дитини. Що містить грудне молоко? Грудне молоко містить імуноглобуліни, лактоферини, лізоцим. Це такі фактори, які захищають організм дитини від різних захворювань – бактеріологічних, вірусних. Крім того, грудне молоко містить гормони росту, містить білки, жири, вуглеводи, містить збалансований рівень мікроелементів, а також вітамінів. Крім того, грудне молоко є завжди доступне. Воно завжди знаходиться разом з мамою і дитинкою. Воно завжди стерильне, воно завжди оптимальної температури, такої, яка потрібна якраз для вашої дитини. Для того, щоб успішно годувати дитину грудьми, треба всього дві умови. Перша умова – це є бажання мами. Якщо мама має бажання, мама буде годувати дитину грудьми, тому що кожна жінка може годувати грудьми свою новонароджену дитину. І друга умова – це наявність людини, котра підтримує маму. Це може бути подруга, може бути сестра, може бути мама. Бажано, щоб у цієї людини був позитивний досвід грудного вигодовування. Це може бути також чоловік або може бути консультант з грудного вигодовування. В своїй роботі ми намагаємося дотримуватися рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, а також 12 принципів підтримки грудного вигодовування. Тому ми прикладаємо новонароджених дітей до грудей відразу в пологовій залі. Ми рекомендуємо мамам годувати дітей виключно грудьми до 6 місяців і зберігати грудне вигодовування до 2 років.